На вулиці Чкалова сталася стрілянина. В Україні закінчується пільговий період розмитнення автомобілів. Доброго ранку, в ефірі новини на Йомика Лайв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. У дворі будинку на вулиці Чкалова місцевий житель вистрілив у сусіда через місце на парковці. На місці правоохоронці з'ясували, що сварка між 33-річним чоловіком та 72-річним сусідом виникла через паркомісце у дворі. В ході конфлікту старший чоловік дістав із автомобіля попередню пістолет травматичної дії і здійснив постріли, влучивши у руку опонента. Після чого зник на своєму автомобілі. З місця події постраждалого з пораненням руки шпиталізували. Наразі на пошук правопорушника орієнтовані всі екіпажі патрульної поліції. Слідчо-оперативна група Центрального відділу поліції разом із криміналістом продовжують працювати на місці події. Попередня кваліфікація події – частина 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Закінчується пільговий період розмитнення для власників автомобілів з євро-номерами. Чи готові працівники митниці та патрульної поліції до впровадження закону щодо порядку розмитнення автомобілів з іноземними номерами на Миколаївщині, дізнавались кореспонденти Суспільного. Сьогодні немає затвердженого наказу про спільну діяльність між Нацполіцією і ДФС. Відповідно, ця процедура сьогодні проводиться. Спільний наказ про втілення в життя зупинки транспортних засобів Нацполіцією і предоставлення інформації до митних органів. Так от, ця процедура поки ще оформлюється. Сказали нам, що вона буде оформлюватися близько 10 днів, а це 10, чи 12, чи 15, це ще не зрозуміло. Вже в разі зупинки 10-й пункт буде працювати і поліція має право зупиняти та перевіряти документи, але притягувати поки до відповідальності і співпрацювати із митною службою ще немає такого прямого наказу. Так відповідно, ми ще їздимо, ми чекаємо засідання Верховної Ради, там де нові народні депутати будуть голосувати за подання закону як невідкладний президентом України і будемо очікувати розробки нового закону. Володимир Лук, заступник начальника управління протидії митним правопорушенням та міжнародній взаємодії, говорить, закон виконувати готові. До вступу в силу закону були проведені заняття з особовим складом митниці щодо змін до норм Митного кодексу та Кодексу України про адміністративні правопорушення. На 100% ми готові виконувати положення закону зміни до законодавства. Цей закон він носить зміни лише за відповідальністю людей. Механізми співпраці залишаються такими, як вони і були, тобто є положення в Митному кодексі, які зобов'язують нас інформувати, надавати інформацію співробітникам патрульної поліції. Так само є і положення в законодавстві, що регулюють діяльність патрульної поліції щодо обміну інформацією з митницею. Тобто, ґрунтуючись на цих положеннях, ми їм будемо взаємодіяти з ними. Володимир Лук додає, що від сьогодні також вступають в дію зміни положень Кодексу України про адміністративні правопорушення, який надає можливість як одну з підстав зупинки транспортних засобів, це перевірка законності знаходження його на території України. Тобто співробітники патрульної поліції мають право зупиняти такі транспортні засоби. У них також з'явилася можливість притягнення осіб до адміністративної відповідальності за керування та використання транспортного засобу, ввезеного з порушенням митного законодавства. Речник патрульної поліції Віталій Душко поки ситуацію не коментує. Нагадаємо, 8 листопада 2018 року Верховна Рада ухвалила законопроєкти номер 8487 і номер 8488 щодо порядку розмитнення автомобілів з євро-номерами в Україні. Пільговий період розмитнення авто на іноземній реєстрації тривав 3 місяці до 22 лютого 2019 року. Протягом цього часу власники автомобілів з європейськими номерами могли отримати українські номери, заплативши половину стандартного акцизного збору. В травні Верховна Рада відтермінувала запровадження штрафів для власників нерозмитнених автомобілів на 3 місяці – до 22 серпня 2019 року. Наступний випуск новин вже о 8:00. До зустрічі за півгодини, а я прийду слово у студію «Нового дня» ведучим Ірині Федоровській та Олені Клепі. Тож не перемикайтесь!